І з нами так робити не можна. Тому ми починаємо з пісні, яку ми співали на Майдані в 2014-2013 році. Це... І я ваш слухав. Б'ються і воюють, де часом ви себе і мене не чують. Світає на Майдані, переведіть мене через Майдан. Ну дай на всіх, ну дай мені, ну дай на всіх. Напиши на простому конверті, ще мить не спіши, вже весна наступає, замить. The Russian man in Ukraine. Вже ж для того тільки носить їх земля, щоб загинуть на чужині. Щось в світі трапилось,